7 Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході України минулої доби не зафіксували жодного ворожого обстрілу. Тим часом у Мар'їнці місцеві жителі уже понад тиждень живуть без світла. Через негоду там досі знеструмлені півсотні приватних будинків. Ремонтні бригади відновити електропостачання не можуть, адже лінії пошкоджені у секторах ведення вогню. І жодної гарантії, що окупанти не відкриють по робітниках вогонь, немає. Володимир Зеленський звернувся до українців щодо майбутніх перемов у нормандському форматі. Тиждень підготовки до зустрічі четвірки лідерів президент анонсував зі спортзалу, а відео виклав на своїй сторінці у Фейсбуці. Досягти миру та припинити вогонь глава держави розраховує лише в дипломатичний спосіб. Нагадаю, саміт у Парижі відбудеться 9 грудня. Україна пропонуватиме черговий обмін полоненими та наполягатиме на повному припиненні вогню на сході. Тільки дипломатія. А якщо не буде цього діалогу, що там кажуть, а що там ще за діалог може бути Зеленського з Путіним? Знаєте, Зеленського з Путіним, знаєте, без цього діалогу можна. Але це приблизно як, вибачте, що таке порівняння, як біг от на цій біговій доріжці. Тобто ти щось робиш, калорії втрачаєш, але ти на місці. Підозрюваних у вбивстві 3-річного хлопчика в Києві затримали. Це двоє молодиків віком до 20 років. Нагадаю, в неділю в середмісті столиці стріляли бізнесмена і депутата Київської обласної ради В'ячеслава Соболєва, але поцілили в його сина. Подробиці у сюжеті Богдана Вербицького. Про затримання підозрюваних у цьому гучному злочині в поліції повідомили близько полудня. Тоді із затриманими вже спілкувалися слідчі. Однак хто вони і які в них мотиви? У ЗМІ вже почали ширитися свої інсайди. Мовляв, нападникам по 20 років обидва воювали у правому секторі і вже навіть зізналися у скоєному. У поліції ж таких деталей поки що не підтверджують. Чутки не коментую. Дві особи, молоді люди, 19-18 років. Все інше будемо встановлювати в ході проведеного розслідування. Усе сталося сьогодні в середмісті столиці. За версією очевидців, до джипу, який зупинився на світлофорі, під'їхав легковик сірого кольору. Далі пролунав постріл. Тільки хлопок казали і все. Лише один звук. Щось бачили, можливо? Ні, нічого, ми просто працюємо. Тут нам не дуже добре було видно. Не почули, не подумали, можливо, якась петарда і далі працювали. Як виявилося, це був замах на депутата Київської обласної ради від БПП В'ячеслава Соболєва. За даними ЗМІ, злочинці вистрілили в лобове скло автомобіля. Соболєв встиг пригнутися, тож куля влучила його 3-річному синові в шию. Він взяв дитину і побіг в сторону Маріо до входу. А хто власник, знаєте? Це власник самого Маріо, казали поліцейські. Зловмисник стріляв саме у чоловіка, але куля потрапила у 3-річного хлопчика. Його госпіталізували до лікарні, але дорогою до лікарні хлопчик помер. Однак, за даними слідства, стріляли злочинці з вікна будинку навпроти. На місці злочину знайшли речові докази. Була знайдена коробка, яка використовувалась для того, щоб гільза не втратити гільзу, тому що це було в нічний час. Мішень кілерів – В'ячеслав Соболєв. Свою політичну і бізнес-кар'єру чоловік розпочинав у Донецьку. Був депутатом міської ради та заступником міського голови. Там відкрив першу мережу супермаркетів. Згодом переїхав до столиці, став власником ресторану. За даними поліції, бізнес та політика – головні мотиви замаху. Причиною вбивства, причиною цього фатального пострілу стала фінансово-економічна діяльність батька. Але коли будемо вже отримати докази, отримати всю інформацію, хочу сказати, що на цьому робота не зупиниться. І, звісно, поліцію нічого не зупинить, щоб знайти замовників цього вбивства. За словами самого Соболєва, замовником може бути ще один донецький бізнесмен. Мовляв, навіть погрози на адресу сім'ї лунали. Ще одна версія замаху, за даними ЗМІ, бізнес Соболєва в так званих ДНР та ЛНР. Правоохоронці цей факт наразі перевіряють, встановлюють копії замовника вбивства. Богдан Вербицький, Даніїл Снісер, Лариса Зубенко, Максим Чеблін та Сергій Єрьомінко. Новини телеканал Інтер. Також столичні правоохоронці встановлюють обставини конфлікту зі стріляниною в ресторані у Голосіївському районі. Там невідомі побили відвідувача, кілька разів вистрілили з травматичної зброї в стелю, а потім втекли автівкою. Їх розшукують.
По предварительной информации, пострадавший продал автомобиль, однако через какое-то время с ним связались покупатели, попросили встречи. Целью встречи был возврат автомобиля, то бишь вернуть деньги за автомобиль. Что-то между ними пошло не так, произошел конфликт, началась драка, мужчина был не один. В результате конфликта было произведено порядка 10 выстрелов из травматического оружия, но пострадавший мужчина огнестрельных ранений не получил. У китайському місті Шеньян загорілася багатоповерхівка. Вогонь спалахнув у нижній частині будинку і швидко поширився аж до останнього 25-го поверху. До гасіння полум'я залучили понад 200 рятувальників і півсотні одиниць спецтехніки. Мешканців евакуювали. Про кількість жертв та причини займання наразі не повідомляють. На ярмарку в Таїланді люди випали з атракціону під час руху. На каруселі зламалася захисна перекладина. Внаслідок інциденту на землі опинилися 6 відвідувачів, серед них і діти. Минулося без жертв. За попередньою інформацією, один з потерпілих зламав ногу. Наразі атракціон закрили, поліція почала розслідування. Нова епоха у Брюсселі. До роботи нарешті стали новообрані керівники євроінституцій. До кабінету президента Єврокомісії Жан-Клода Юнкера переїхала німкеня Урсула фон дер Ляєн, а господарем офісу очільника Ради ЄС став бельгієць Шарль Мішель. Як минуло перше засідання, розкаже Олена Абрамович. З валізою та усмішкою на обличчі Урсула фон дер Ляєн за переїзд до нового кабінету взялася в неділю вранці, 1 грудня. Власне, це на цілий місяць пізніше, ніж було заплановано, але у символічний день – річницю підписання Лісабонської угоди, яка 10 років тому дозволила реформувати та зміцнити Європейський Союз. Це відповідальність перед європейським народом і перед засновниками ЄС, і перед усім перед нашими дітьми. Відповідальність зробити Союз сильнішим за той, який ми успадкували. Привітальну промову фон дер Ляєн виголосила разом із трьома іншими очільниками євроінституцій. Нова четвірка цього разу демонструє ідеальний гендерний баланс – двоє жінок і двоє чоловіків. Це буде справді нова сторінка в історії ЄС, запевнили вони. Ми зустрілися тут у будинку історії Європи, тому що це правильне місце для перезапуску європейського проєкту, який візьме на себе ініціативу щодо модернізації європейської демократії, підвищення її ефективності та формування нової європейської політики. Пересів у нове крісло в цей день і Шарль Мішель. Окрему церемонію з передання повноважень влаштували в п'ятницю. Дональд Туск віддав йому символ президента Європейської Ради – дзвоник. Це велика честь бути наступним президентом Європейської Ради і водночас велика відповідальність. Очільник Єврокомісії Жан-Клод Юнкер останній місяць роботи роздавав інтерв'ю, у яких ділився секретами та визнавав свої помилки. Ще однією моєю помилкою було надто прислухатися до тогдашнього британського прем'єра Кемерона. Він просив мене не втручатися в кампанію щодо референдуму про Брекзит. І це була помилка – ігнорувати і нічого не робити. Адже ми були єдиними, хто міг знищити брехню, яка поширювалася довкола. Брекзит і став однією з причин, чому Єврокомісія в новому складі ніяк не могла розпочати роботу. Адже Велика Британія досі не завершила вихід з ЄС. А без кандидатів у єврокомісари від Лондона Брюссель не мав права робити новий старт. Зрештою, довелося просто змінювати процедури, що, власне, тут і зробили. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Тайфун Камурі налетів на Філіппіни. Він приніс потужні зливи і пориви вітру до 185 кілометрів за годину. Відомо, що стихія вже спричинила зсуви ґрунту в центральних районах на південному узбережжі. Рятувальники евакуювали 75 тисяч місцевих жителів, зачинені установи, на литовищах скасовані тисячі рейсів. Синоптики застерігають, ураган може посилитися до третьої категорії. Тайфун також загрожує проведенню масштабного спортивного змагання ігор Південно-Східної Азії, які стартували цими вихідними поблизу Маніли. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.